Вітрюга віє, мов дихає пітьма сторіч. Юнацтво сповнене надії ішло до круп в січневу ніч. Пішли, і задрижало поле. Ударив бій, і крик, і кров, героїв кров, щоб ти, монголе, у славен Київ не прийшов. Там над Дніпром, де б'ється хвиля, де слава їх вінками вкрила відважних лицарів синів, сія Аскольдова могила, і душі їх незрима сила благословення до боїв.